Нам дали команду з БТРами, зі всією колоною їхати на Мотижин і потихеньку відбувати. Бо якщо ти не будеш по них працювати, будуть працювати по тобі і все. Свої. І на счет свої він отримав чергу з автомата в лобове скло. То, що ми бачили на тижні, це виявилося так для нас квіточками. Злетіла ракета ПТР, верні шкляди відкрилися, десант звідти повилітав і насамперед, і все, в нас горіло. Да, ми їх насадили, там пацани, давай, ще раз заряджаємо. По нам почав працювати міномет 120-й, який знаходився від нас, може, метрів 500-700. Я воюю за нашу країну, за наш народ. Я хочу жити в вільній країні. Мене звати Костянтин, мені 21 рік. Я призвався до ЛАВ армії 18 травня 2021 року. І після того часу, після нашої військової, початку військової служби, ми почали приймати участь в бойових діях, як тільки почалась війна. 26-го нам поступила команда від командування, ми вирушаємо до міста Києва допомагати нашим хлопцям, визволяти нашу країну, Київ і всі міста і села. Ми згрупувалися і нам дали команду з БТРами, зі всією колоною їхати на тиждень і потихеньку відбувати. З суміжними підрозділами, з ЗСУ, ССО і всіми остальними частинами. Звісно, це страшно, дуже страшно. Але якось треба поборювати свій страх і десь кудись іти, бо якщо ти не будеш по них працювати, будуть працювати по тобі і все. На тому все закінчиться. Тому треба брати якусь силу, весь свій дух, якусь там щось собі, щоб шукати якусь силу таку добротну, щоб можна було дати відсіч. Звичайно, що всім страшно, всі якось намагаються перебороти свій страх. Виїжджає дві машини, одна була Lexus, а друга якась там чи Ford, щось таке. І з позначками на капоті та на бокових дверях буква В, це їхня. Не знаю, це чи кадирівці, чи що, то воно пише, не Z-ка була, а була буква В. От, і виходить той росіянин з машини, каже, пацани, свої. І на счет своїй він отримав чергу з автомата в лобове скло, після чого наші хлопці відкрили вогонь з ПК, з БТР, і РПГ тут залетіло в ту машину. Вона відкрила вогонь з БТР, з ПК, і стрілецької зброї, з вогами пістольники, які по нам вбили. І нам, ми сиділи, відстрілювались, десь, може, хвилин 10. І потім командування наше дали нам команду, що треба просто тут відходити, бо просто їхня чисельність набагато більше переважала нас в силі, і в стрілецькій зброї, і в кількості. І тому наша команда не вирішила, що нас треба туди відтягувати. Ми відтягнулися, перегрупувалися, через два дні зайшли знову, забрали повністю з технікою, всім чим можна, забрали весь Мотижин. Звільнили потім ще 22 населених пункти, ми були в Макарові, там були, і Васильків, це Мотижин був, Яблунівка. Коли ми заходили, там нам люди віддавали майже все, що в них було, там майже там останні кусоками хліба якогось або води, там печива. Мені особисто там бабуся кидала цукерки, в карман носувала, каже, на, бери, хай тобі буде. Кажу, та мені не треба, мені я вам ще кажу, можу дати, мені не треба. Та бери той. І після того, як ти звільняєш людей, які вони тобі, ти бачиш, що в них в очах, от така дуже туга, такий біль страшний, такий жах, і що вони пережили, то тобі дається певну мотивацію йти і нищити їх, ліквідувати повністю ворога, який зайшов на нашу країну, на нашу землю і хоче почувати себе спокійно. Але це те, що ми бачили на тижні, це виявилося так для нас квіточками, коли ми поїхали в Донецьку область. І нам була поставлена задача, як тільки якийсь штурм, десь там на якомусь напрямку, ми беремо акугуар, неважливо, скільки це було годин, любу годину дня і ночі, доби, неважливо. Нам поступає команда і ми збираємося повністю всіми силами, тому що ми, як мобільна група, виїжджаємо на напрямок, який небезпечний.
танку небезпечно, або там якась піхота, або щось відбувається. Виїжджали 3-4 рази на добу, це якщо так, такий спокійний день, якщо це так було, можна так висловитись. Були такі випадки, що злетіла ракета БТР, зерні шухляди відкрилися, десант звідти повилітав, і насамперед, і все, з нас згоріло просто та БТР. Там такі емоції, ну ми не ху-ху, ми там з матюками, там да. Ми їх насадили, там пацани, давай ще раз заряджаємо. Та нам поставили задачу виїхати до такої розмежування Луганської та Донецької області. А ми виїхали, там така місцевість, поле. До ближайшої там якоїсь зелені, до якоїсь рощі або якоїсь посадки, десь може кілометра півтора-два. І по нам почав працювати міномет 120-й, який знаходився від нас, може, метрів 500-700 від нашої позиції, який знаходився на сусідньому березі річці. І десь вони там стояли в тому, в самій зелюнці стояли. І правду кажуть, що ти не чуєш, коли десь біля тебе лягає сам снаряд. Ну і по нам почав працювати це ж міномет. Два міномета, які потім затвердили все своє БК. І останні два, коли почали підсвітлюватись, десь впали, може, метрах 5-7 від наших позицій. Повністю позакладала вуха, повністю вже втратили орієнтацію. І ми зрозуміли, що нам треба вже бігти, тому що у них вже немає, хвилини немає пострілів, ми зрозуміли, що не закінчилось БК. І нас евакуювала десантно-штурмова група. Я воюю за нашу країну, за наш народ, за всіх тих хлопців, за моїх товаришів, за мою сім'ю, звичайно, за всіх тих, хто загинув, які віддали своє життя. І я хочу жити в вільній країні. Я не хочу, щоб мені хтось диктував або моїй сім'ї хтось погрожував чимось. За нами перемога, тому що ми сплотилися за ці всі дні війни. Ми знаємо, як з ними боротися, ми знаємо, як з ними поступити або зробити з ними те, щоб вони зазнали такого болю, яке зазнаємо ми кожного дня.